Портативну сонячну панель створили 4 учні ліцею науковий, що у Кропивницькому. Завдяки сонячному промені, що потрапляє на панель, можна зарядити телефон чи повербанк протягом 2 годин. Сонячна панель – це девайс, який дозволяє отримувати електричну енергію за рахунок перетворення сонячної енергії. Цей пристрій при умовах сонячного дня може продукувати 10 Вт електричної енергії. У хмарну погоду сонячну панель можна запустити завдяки оптичним девайсам, які будуть концентрувати сонячні промені на фотоелементах. Обійшлась така робота у 2000 гривень. Допомагали у роботі дітям вчителі. Вони між собою домовлялися, планували. Звичайно, їм потрібно було трішки допомога в плані технічному, науковому розрахувати, яка буде потужність, яка буде напруга. У STEM-лабораторії закладу систематично залучають школярів до вивчення робототехніки. Тут діти створюють власні вироби. Діти працюють колективно над реалізацією певних проєктних робіт. Вони вчаться працювати в команді. Вони застосовують набуті знання з різних предметів. Вони відкривають для себе щось нове. Серед робіт у STEM-лабораторії представлений саморобний робот 9-класника Артема. Ось ми можемо бачити готового робота-маніпулятора, який був розроблений мною на протязі 2 років. Це був досить важкий проєкт, але немає поняття проблема, є поняття виклик. Цим роботом можна керувати з будь-якої точки Всесвіту. Головне, щоб був інтернет. Він може пересувати різні предмети за рахунок електромагніту. Встановити додаток для керування машиною може кожен. Можна здійснювати якусь механічну роботу по переміщенню металевих інструментів. Створювати нові винаходи школярів змушують і сучасні події. Ми, щоб розвивати суспільство і ставати якомога більш енергонезалежними, адже ті сучасні події, які нас зараз застають, відключення, часті відключення електроенергії, різних систем електроспоживання, вони нас спонукають до створення отаких приладів. Свої проєкти школярі планують вдосконалити. Зокрема, зараз працюють над створенням поворотного механізму, який буде рухатись у напрямку потрапляння сонячних променів і цим самим пришвидшить заряд пристроїв. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.